У соцмережах очевидці поширюють відео з місця події. На ньому видно працівників швидкої, які надають допомогу. Як стало відомо, ввечері 10 жовтня поблизу кафе-бару «Салют», що на виїзді зі Сміли по трасі Н-01, фура збила велосипедиста. Очевидці розповідають, що потерпілий, хоч і у встановленому місці, не переходив дорогу, як визначено правилами, а переїжджав її на велосипеді. Одна фура його пропустила, а інша йшла на обгін і зачепила парубка. Як пишуть сміляни в коментарях, постраждалий старшокласник однієї зі смілянських шкіл. Потерпілого госпіталізували до Смілянської міської лікарні. В нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, зламані ребра. На щастя, хлопець живий.